насправді ми вже, в принципі, тверезо мислимо, тому що два роки працюємо в патрульній поліції. Тобто патрульна поліція вже готова до того, що наші громадяни насправді не дуже звертають увагу на не то, що на правопорушення, а на насильство. Тому для нас результат був очікуваний, тому що більшість громадян просто проходили мимо. Але були громадяни свідомі, і ми тішимося з того, що є люди, які реагують на це, роблять зауваження, підходять і, в принципі, реагують на це насильство. І навіть деякі люди кликали нас, побачили нас, кликали, чому поліція не реагує. Це добре, і я вважаю, що тенденція такого, що мають громадяни реагувати на насильство, має збільшитися. Зробили цей експеримент для того, щоб прості громадяни, які проходять повз або живуть поруч навіть, як сусіди, зверталися до патрульної поліції і повідомляли нас про те, що там відбувається насильство.